Коли до Хуста нас хотіли приєднати, значить ми так само не були дуже згідні. Але проковтнули. Чому? Бо Хуст більший за нас, за Виноградар. Але великого до меншого приєднувати, ну це абсурд, люди добрі. Ми вже неодноразово розповідали у новинах про відстоювання громадами Закарпаття своїх рідних районів як окремих адмінтерординиць – Рахівського, Тятівського. Сьогодні ж 10 червня обранці Виноградівщини зібрались на позачергову сесію, аби обговорити новий проєкт Міністерства розвитку громад та територій України щодо районування областей. Зокрема, виноградівців обурила поява на карті краю нового 5-го району – Берегівського, до якого відповідно до проєкту має увійти Виноградівський. Станом на сьогодні є проєкт постанови, яким передбачається створення 5-го району у нас у Закарпатській області шляхом об'єднання Берегівського та Виноградівського районів. Це дуже збурило мешканців Виноградівщини, голів сіл. Нагадаємо, згідно з попереднім проєктом постанови районування Закарпаття, Виноградівщину мали приєднати до Гущини. Було так, що Виноградівський район буде приєднано до Хущини. З мешканцями, з громадою було пропрацьовано, було проведено роз'яснювальну роботу, було доведено до них методику розрахунку, чому саме, з обґрунтуваннями по інфраструктурі, по медицині, по всьому. То станом на сьогодні є у нас постанова, але з людьми ніхто не провів роз'яснювальну роботу, ніяких розрахунків не надано, обґрунтування не надано. Це якраз і збурило в першу чергу. Громадськість вбачає в цьому проєкті постанови політичний підтекст. Мовляв, схоже на те, що створенням такої адміністративної одиниці українська влада йде на перші поступки Угорщині. Так як саме в Берегові проживає чи не найбільше в Україні угорська нацменшина. Я вважаю так, що це політичне рішення, тому що були прийняті створені 4 райони. Появився 5-й. Ну ми знаємо чому. Тому передавала зустріч буквально на днях. Не хочу, наприклад, політику сюди прив'язувати, але з нами треба рахуватися. Виноградівські обранці стоять на тому, що їх район більший, потужніший і спроможніший за Берегівський. На сьогоднішній день, як бачимо із самого звернення, що фінансовий ресурс у Виноградівському районі у 4 рази більший, ніж у Берегівському. Чому тоді не можна створити Виноградівський, який є більше? Нехай на ринку розглядають таке питання і приєднують до нас когось, а не нас кудись. Якщо ми обґрунтуємо те, що наші права конституційні будуть порушені, то цей формат, котрий нам пропонують, не може бути здійснений, тому що будуть порушені конституційні права. Це якісна освіта, якісна медицина, якісні державні установи. У нас піврайона, півдня буде добиратися до міста Берегово. Да, ну, яка тут зручність, який тут комфорт, яке тут покращення умов життя. Якщо вже експертами, фахівцями буде прийнято рішення про довключення до Виноградівського району інших там ОТГ чи інших районів, це є прийнятним. Да, Виноградівський район согласен об'єднатися з Береговським районом, але ми просимо, щоб центром був Виноградівський район, тобто Виноградовий. Зрештою, на засіданні обранці одноголосно прийняли рішення про звернення депутатів Виноградівської районної ради до Кабінету міністрів України, Верховної ради Закарпатської ОДА щодо збереження Виноградівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці. За 20 одноголосно. Відкоригувавши документ, зазначили, що не проти об'єднатися із Берегівським районом, виключно за умови збереження міста Виноградів адміністративним центром. А у разі неможливості виконання цієї вимоги – залишити Виноградівський район окремим автономним районом на карті Закарпаття.